Він до нас поступив із районної лікарні. Те, що вдалося нам обстежити, по тих результатах обстежень у пацієнта не було діагностовано супутньої патології, окрім симптомів, пов'язаних із коронавірусом. Пацієнт хворів на протязі останнього тижня, знаходився в одній з районних лікарень нашої області два дні, після чого він був переведений в інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги. В лікарні швидкої допомоги він знаходився неповних дві доби. Пацієнт був доставлений станом середньої важкості, у нього була висока температура, були всі симптоми характерні для коронавірусу. Окрім того, стан пацієнта вже вимагав подачі кисню, він самостійно не міг утримувати сатурацію, інші гемодинамічні показники пацієнта було підключено до проточної подачі кисню. На кисні його стан стабілізувався, сатурація з 50 піднялася до 95, пульс, тиск, інші показники життєдіяльності організму були в межах, можна сказати, норми. Пацієнту була призначена відповідна терапія, не дивлячись на те, що стан його розцінюється як середньої важкості, раптово на ранок пацієнта наступила смерть.